8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Втім, вороги надалі продовжують збільшувати арсенал та стягувати на передову бронетехніку. Поки на фронті триває відносне затишчя, сапери Збройних сил розмінували майже 3 гектари території та передали на знищення 95 вибухонебезпечних предметів. Оборонна допомога і підтримка суверенітету. В Україну з офіційним візитом прибула делегація Конгресу США. Сенатори зустрілися з міністром оборони та президентом. Мета візиту – підтримка програми реформ в Україні, а також боротьба з корупцією і зовнішньою агресією. Серед обговорюваних тем – надання Україні військової допомоги та ймовірні негативні наслідки спорудження газогону «Північний потік-2». Вважаємо, що завершення цього проєкту матиме серйозні наслідки для України та загрожує енергетичній безпеці Європи з боку Росії. Тож ми й далі шукатимемо шляхи, як вплинути на процес будівництва. Що ж до ситуації на Донбасі, ми отримали чітку картину проблем, з якими стикаються ваші громадяни та військові у зоні бойових дій. І завдяки цій інформації аргументовано наполягатимемо на продовженні надання допомоги Україні. З президентом Зеленським ми також обговорили, яку ще допомогу Сполучені Штати можуть надати Україні і в економічному вимірі, і в питанні реформ та протидії російській дезінформації. Кабмін дозволив платити пенсії готівкою до 2023 року і доправляти їх додому поштою. Урядовці скасували обов'язкове переведення виплат на карткові рахунки. Головна причина – неготовність банків. Лише у 4% населених пунктів України є банкомати. Тобто 13 мільйонів громадян не мають до них доступу. Укрпошта, між тим, покриває 100% населених пунктів і може надавати фінансові послуги всім без винятку українцям. 5400 гривень. Таким парламентарі хочуть зробити прожитковий мінімум в Україні. Я нагадаю, поки що він майже вдвічі менший. У законопроєкті, який ухвалили у першому читанні, пропонують рахувати суму за формулою 40% від середньої зарплати в країні. Водночас, за планами нардепів, прожитковий мінімум щороку зростатиме на 1%. Добудувати школу ще з радянських часів не можуть у Васильівці на Одещині. Споруда пережила здобуття Україною незалежності, кілька криз, революцій. І навіть програма «Велике будівництво» не допомагає. Чому? Для учнів ніяк не настає світле майбутнє. Дивіться. Ще в далекому 88-му у Васильівці Болградського району вирішили збудувати нову школу, щоб розвантажити стару. Щойно звели перші поверхи, розпався СРСР і роботи зупинились. За 30 років стіни не дали жодної тріщини, розповідає голова ОТГ. Я скажу, що воно достатньо нормально зберігало своє стояння прежде, при якому починалося будівництво. Нет у нас ні єдиної плити, яка, допустимо, прийшла к розрушенню. Останні 10 років громада просить чиновників добудувати школу. Вже 4 рази доопрацьовували проєктну документацію, потім виділені кошти влада спрямувала на боротьбу з коронавірусом. Згодом з'явились нові вимоги до проєкту. Надія була на велике будівництво, адже ще 2 роки тому уряд обіцяв внести об'єкт до програми. Селекторна нарада була, яку проводив прем'єр-міністр Гончарук. Нас там демонстраційно поздравили, ми виїхали з Одеси, машина підпригувала по дорозі, що у нас розпочинається будівництво вот этого довгостроя. Ну, к сожалению, не началось нічого. Водночас Васильівська школа переповнена. Там майже 500 дітей. Молодші класи змушені навчатися у 2 зміни в окремій старій будівлі. А в кабінетах так тісно, що ледь поміщаються парти. Приходиш і в коридорі бачиш таку картину, що діти ось там на партах переодягаються в коридорі, готуються до уроків фізкультури. Або взагалі 40-45 портфелів одразу в одному місці. Ви можете собі уявити? Новий навчальний рік під загрозою, адже від січня в Україні діє новий санітарний регламент. Навчання дітей у 2 зміни заборонене. Це вже питання до Держспоживслужби. Чи візьмуть вони на себе таку відповідальність підписати наш акт про початок нового навчального року? Можуть не підписати.
Щоб добудувати школу, потрібна проєктно-кошторисна документація. На це вже попросили з обласного бюджету майже 3 мільйони гривень. Щоб цього року ми виготовили цю документацію та на наступний рік цю школу включили у програму фінансування з Державного фонду регіонального розвитку по програмі президента «Велике будівництво». Очікують, що це питання розглянуть на найближчій сесії облради. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. В Україні минулої доби 2205 інфікувань коронавірусом, одужали приблизно 9 тисяч людей. Ушпиталили понад тисячу. Від ускладнень померли 158 хворих. Найбільше нових заражень у Київській, Запорізькій, Харківській областях та в столиці. Від початку вакцинальної кампанії понад 1 150 000 українців щепилися проти ковіду. В Ізраїлі виявили ймовірний зв'язок між вакцинацією препаратом Pfizer і захворюванням на міокардит. Це запалення серцевого м'яза. У тамтешньому МОЗі заявили, що недугу фіксували здебільшого молодих чоловіків до 30 років після другої дози препарату. Всього зареєстрували 275 випадків міокардиту серед 5 мільйонів щеплених. 95% з них класифікували як легкі. У Pfizer заявили, зв'язок не доведений, а ізраїльський координатор із боротьби з пандемією наголосив, ефективність вакцини переважає ризик. У США двоє підлітків втекли з інтернату і влаштували стрілянину. 14-річна дівчинка та 12-річний хлопець зайшли в будинок у штаті Флорида і поранили його господаря. До місця інциденту прибули поліцейські, територію оточили і в гучномовець закликали порушників вийти на подвір'я. Але ті почали стріляти по копах. Поліція теж відкрила вогонь у відповідь. Школярку поранили, а хлопець після цього здався сам. Я сподіваюся, що дівчинка одужає. Поліцейські надали їй першу допомогу одразу на місці. Потім ушпиталили. Однак саме копи врятували їй життя. Ніхто з нас не приходить на роботу, щоб стріляти та вбивати. Тим паче в 12 чи 14 річних. У Лондоні на парковці встановили фільтри для очищення повітря. Це випробування нової технології, яка може допомогти впоратися із забрудненням. Наскільки вона ефективна, розповість Ольга Жидецька. Ця триметрова колона на автостоянці в північному Лондоні з'явилася восени. Це пілотний проєкт екологічного стартапу «Плуво». Зовні пристрій схожий на звичний для міст рекламний «Сіті Лайт», однак всередині ховається потужна фільтраційна система. Вона переганяє повітря, відсіюючи все – від твердих часточок і вихлипних газів до небезпечних вірусів. За словами авторів розробки, за секунду цей пристрій здатен очистити кубічний метр повітря. Це еквівалент 2000 людських вдихів. Технологія складається з трьох етапів. Кожна стадія націлена на різні забруднювачі. Перша заряджає повітря, щоб притягувати і розділяти часточки з атмосфери, не створюючи механічного бар'єру для повітряного потоку. Друга вибирає вихлопні гази і третя зона остаточної фільтрації. Після півроку тестування новітнього пристрою інженери з гордістю запевняють, ця технологія дає змогу знищити 99% шкідливих домішок у повітрі. Під час дослідження були встановлені значно якісніші показники і в радіусі 13 метрів. Тепер винахідники шукають спонсорів, щоб вивести свою ідею на світовий ринок. Приваблюватимуть їх можливістю розмістити рекламу на колонах, передусім у найзабрудненіших та найбільш людних місцях, зокрема на вокзалах чи транспортних розв'язках. Цей стартап потребуватиме підтримки для подальшого успіху та зростання, але ми можемо стати його партнером уже на початковому етапі і сприяти втіленню ідеї, яка здатна змінити світ. Ми впевнені, цей продукт буде дуже привабливим для багатьох клієнтів. Підприємці переконані, їхній винахід своєчасний. Нині уряди багатьох країн міркують, як поліпшити якість повітря в містах та промислових зонах. Адже, за підрахунками ВООЗ, щороку через недуги, пов'язані з забрудненням атмосфери, у світі помирає приблизно 7 мільйонів людей. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.